Під постійними обстрілами зградів живуть у селі Світличне на Луганщині. Без електроенергії люди вже тиждень ховаються у підвалах. Гради, якими терористи обстріляли село, крім ліній електропередач, пошкодили ще й кілька приватних осель. Один снаряд вибухнув поблизу хати 76-річної жительки села. Почалася пожежа. Майже все її майно згоріло. Всі за Україну. Оце я вам хочу сказати, що ми не хочемо ні ДНР, ні ЛНР, нічого нам... Мир нужен. Світличне – підпорядковане місто Нижньому. Там є електрика і газ, але виїхати туди можуть не всі. Більшість із тих, хто залишається у Світличному – люди похилого віку. Чи не щодня їм доводиться ховатись від обстрілів. У нас в клубі є бомбоубіжище. ГО раніше воно було. Ну, хто сюди побіжить і хто добіжить. Як тут град як шурує, він накриває, там хоча б успівали у підвали заховатися. Відновити електропостачання у Світличному буде вкрай складно. Лінія, що веде до села, обслуговується у Стаханові, який окупований бойовиками. Володимир Варфоломієв, Перший національний.